Посадив дід рібку. Рібка посаджена. Ух ти! Росла рібка велика-превелика. Ух ти! І рібка велика-превелика. Ух ти! Прийшов дід рвати нашу рібку. Біжить дід. Боже, і спрентер біжить. Біжить наш дід. Обана! Прибіг дід до рібки. Ух ти! Глянув дід. Обана! На нашу рібку. Ух ти! Тягне по тіхати. Дід тягне. Обана! Не може дід потягнути. Гукає дід. Ах, обана! Гукає дід бабку. Біжить наша бабка. Прибігла бабка. Щас я тобі дам. Залезла діда. Обана! Дід за рібку. Баба тягне діда. Щас я тобі дам. Дід тягне рібку. Опа, да. А рібка сидить в землі. Ух ти! Кличе баба. Щас я тобі дам. Кличе баба внучку. Біжить наша внучка. А я готова. Взялася внучка. А я готова. За бабу. Щас я тобі дам. Баба. Ах, я тобі дам. За діда. Опа, да. Дід. Обана. За рібку. Ух ти. Тягнуть, потягнуть. Тягнуть, потягнуть. Я зараз паду. Обана. Витягнути не можуть. Кличе внучка. А я готова. Кличе внучка собачку. Обана. Гості задовбались. Давай собачка. Обана. За внучку. А я готова. Внучка. А я готова. За бабку. Зараз я тобі дам. Бабка за діда, дід за рєбку. Рєбка? Ух ти! Тягнуть, потягнуть! Тягнуть, потягнуть! Витягнути! Витягнути не можу! Кличе собачка! Кицю Муру! Муря, ми ще загріли! Здалася киця! Муря, ми ще загріли! Собачка за внучку. А я готова. Внучка за бабку. Щас я вам дам. До вас уже є новий. Дід за рєбку. Обана. Рєбка. Ух ти! Тягнуть, потягнуть. Витягнути не можу. Кличе киця. Муря, миші прогріли. Мишку на ружку. І такі напухалися усі. Взялася мишка. І такі напухалися усі. За кицю. Нагріли. Кицю за собачку. Ноги обнулили. Зарабали. Собачка за внучку. А я готова. Внучка за бабку. Я щас тобі дам. Бабка за діда. Не можу дождатися. Обана. Дідка рідко. Ух ти! Галіна. Тягнуть кучок. І витягнуть на рідку наші облески. І всі наші, казкові персонажі гарненько вийшли на поклончик. На всі сторони поклончик. Що нас бачили? А ми облески, облески, облески. З дивана, одягайся гарно, йди собі шукай якогось принца, вийдеш заміж. Мама, я не хочу заміж, мені ще рано. А батько каже, доцю, не можу такий кубилі, як ти бути без принца.